Ты мне просто покажи. В гараже где пацаны сидели ваши. Да. Там точка 105, вон будинок. Там есть туда? Вот так прямо, 105. Так, погоди. А ну присядь. Давай-ка сразу заряжу, чтоб не понтоваться. Ты мне скажи, это там, где твои, ваши пацаны сидели, как? Да, туда и ваши. Там, того будинку, вот опять такой рядок, так? Вона закінчується і зразу починається гаражі. Все, туди в гаражі просто, да? Там на куті самому. От кінець дороги кидає. Дорога от так іде, і тут перекрестя оцей трикутник. Ні, починається тут гаражі, да? Отут кінець того будинку, турця, ага. І отут гаражі. А, по праву сторону дороги, да? Ну, не виходять там, вийдуть, тому що там завертає. Давай, ти в наушниках, все нормально, да? Так. Бо ця хуйня дика, блядь. Заебали сегодня, весь день пиздуют гондоны. Ёб твою мать. Ага. Туда? Да. Давай, ещё одну быстренько. Нихуя себе РПГшник. Чтоб не выебывали.